фалловат. І переведення вперед, то збірна Болгарії, власне, з цим поки все обмежується. Одна передача, помилка. Ми зараз, власне, граємо на перехоплення. Пас за спини, є входження в штрафний майданчик. Удар по воротах. Стійка рятує зараз збірну Болгарії на добиванні. Теж третім темпом удар відбувається, але, на жаль, зараз... Ні, все ж таки ось тут, не на жаль. Чому ж, на жаль, там було взяття в уріст? Ми виходимо вперед. Овдійчук так відзначається, якщо я все правильно. Розіграв оцей стандарт. Подача на виході грає Шаханська. Гарки відбувається вперед. Панцуває. Класна передача від неї. Штрафний майданчик. Тут треба ще віддати кудись. 2-0. Браво. Забиваємо швидкий другий м'яч. Який же класний пас. Знаєте, зараз сайт УЄФА дає про те, що... Анна Петрик готується до виконання стандарту. Можна спробувати подачу зробити. Класно подає. Удар по воротах. 3-0. Стає рахунок. Відзначається. Десь ми зможемо їх таким чином спіймати на помилці.